Оплесками та вигуками дякуємо. Так зустрічали бійців 128-ї бригади у Мукачеві. Діти роздали бійцям малюнки. Майже 1000 бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади вирушили ходою з постійного місця дислокації. Сюди вони повернулися тиждень тому із зони проведення операції об'єднаних сил, розповідає командир взводу Олексій Шугайло. Він у зоні бойових дій перебував понад 8 місяців. За те, щоб повернутися в повному складі, обратно у пункт постійної дислокації. Це саме за що треба переживати. Щоб ти не виконував, потрібно завжди думати, що тебе чекають вдома. Це саме головне. З-поміж учасників заходу і Леся Шимберко, родом із Києва. Вона вступила до лав 128-ї бригади понад 2 роки тому. Після закінчення академії розподіл я вибрала 128-ї бригади. Мені не мало значення територіально, я вибрала бригаду по кількості бойового досвіду. Кожного дня це якась певна боротьба, не тільки фізично, коли йдуть обстріли, але внутрішньо з собою. Робота з особовим складом. Так само розвивалася кожного дня. Лесю і ще понад 100 військовослужбовців 128-ї бригади після повернення зі сходу України нагородили медалями, розповідає співорганізаторка маршу Уляна Новікова. Кращі військовослужбовці, які проявилися в тих чи інших боях під час самої ротації. Це підрозділи 1-го гірсько-штурмового батальйону 2-го, всі, які виконували безпосередньо свої завдання на сході нашої держави. Бійці 128-ї бригади матимуть півроку відновити сили. Після цього знову вирушать до зони бойових дій на схід України. Зараз військовослужбовці підуть відпустки до рідних, до близьких. Після того, як вони повернуться, будемо проводити заходи з бойової підготовки та відновлення боєздатності для виконання завдань в подальшому. Ми були в таких населених пунктах, як Широкіна, Павлополь, Талаківка. Противник багато застосовував вогонь снайперських гвинтівок, також і з мінометів, великокаліберних кулеметів, від чого понесли деякі втрати. Крім Мукачева, повернення бійців зі сходу України відзначили й в Ужгороді. Заходи влаштували на площі Народній. Олеся Колодій, Іван Шимко, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.